Друзі, всім привіт! Я запрошую вас на знімальний майданчик спецвипуску «Будиночка на щастя». Всем привет! Любаня в ефірі. Ми з Сіньковки ведемо прямий ефір, так сказати. Скучили страшно, страшне діло за всіма, за сусідами, за дітьми. Дітьми повиростали, за год взагалі нікого не знала. Да? Що то треба ще казати? Да? Ми кіно знімаємо, що? Ми знімаємо кіно, спецвипуск «Будиночок на щастя». Така інтересна історія буде. Люба з Васею попадає в 96-й год. І ой, там таке почнеться, хату нам чуть не спалили. Да. Чесно. Подивися на небо, сонце, і тікає на подвір'я. Так, да, зараз, секунду. Ой, извини, дорогі. Ребята, тише! Приготовились. Пожалуйста, тишина на моторе. Тишина. Приготовились. И... начали. Мы опять в Синьковке, опять снимаем кусочек домика. Это небольшое вступление перед третьим сезоном, который получился очень хороший. И мне он больше всех нравится из тех, которые у нас были, потому что он построен на отношениях. В третьем, то есть мы убрали... То есть 80% про бизнесы, которые мы делали раньше, и построили на отношениях, так как вы помните, во втором сезоне Маша с Максом расстались, и мы весь третий посвятили тому, как они мирятся. А вот этот вот спецпроект, он будет таким небольшим вступлением перед этой историей, потому что мы показываем, что Макс в запое, они с Машей расстались. Ну и вообще эта вся история будет построена на Васе и Любе, которые попадают в 1996, потому что Вася строит самогонный аппарат, и гонит бурбоны из кукурузы, из ГМО. Они переносятся в прошлое и понимают, что чтобы им попасть обратно, им нужно найти где-то ГМО, которое еще в 96-м не было. Из-за этого они едут в Киев, находят маленького Макса и маленькую Машу, пытаются им передать информацию, что им нужно в будущем запустить самогонный аппарат, чтобы они вернулись. Ну, в общем, они сталкиваются с приключениями, да, они с... то есть... Строим, очень многие кадры строятся на деталях, на воспоминаниях, какие-то пепси-кола, кока-кола, петушки, бочки с квасом, телефонные будки и эти аппараты с газировкой, мороженое, пломбиры. То есть пытаемся всегда в каждом кадре, уже когда они оказываются в Киеве, пытаемся показывать вот эту атмосферу. Местные снимаются, у нас даже есть сын полка здесь, Андрюха. Подрабатывал, у нас просто хелпером был на площадке. Просто пришел, я хочу у вас работать. И он в прошлом году у нас работал, да, Андрюха. И сейчас вот подошел, мы его встретили. О, я опять хочу работать. Говорит, мне надо 130 гривен, хочу пистолет купить. Я не понял, какой, но говорю, ну ладно, мы тебя с сентября запускаем 4-й, приходи, купишь себе пистолет. Там уже делай с ним, что хочешь. О, це була бомба-ракета, лосіни, ярка малінова юбка, от така хімія перегідрольна. В общем, гроза Сіньковки, тільки в 96-му. Я зараз тут в 2021-му гроза Сіньковки, а тоді я теж, в общем, починала хорошо. Що змінилося в Сіньковці за ці роки? Ми стабільні, як наша незалежність. Нічого. За молодістю, звісно, за чим я сумую? Сумую за молодістю. О, да, Віктор Павлік, любов моя. Сейчас Олешка Винник появился, а тогда был Виктор Павлик. Аквавита. А тепер усе інакше, інакше. Ну, в общем, та шо там, территория, а вот это вот все. Не пропускала ни одного выпуска. На кассеты записывала, потом вставляли на праздники, танцювала з дівчатами. Да? Я думаю, Макс хотів би повернутися у 96-й рік, тому що в нас в першому сезоні була серія, там, де він знайшов скриню зі своїми скарбами, з Тетрісом, там, з іграшками. І це... Таке ностальгія. Це завжди приємно. Я б теж хотів повернутися. Ну, тому що коли ти згадуєш ці моменти, вони найприємніші. Тобі нічого не треба, нікуди не треба поспішати. Ти граєш в Денді, в Тетріс, дивишся мультики на новому каналі. Серйозно, я дивився на новому каналі мультики. І було круто. Да, не, ну я, конечно, 25 год назад був бомбезний такий, у мене довге волосся було, всі дівки від мене падали, значить, ну, вообще, ну просто Вася, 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 ну перший хлопець на селі, ну що ви хочете, красавець. Любка в мене, конечно, влюбилась, куди вона дінеться? А Любка яка була?
була симпатична така, щось як радуга одягалась, всіми цвітами радуги. Ну, зато, може, в око впала, зато, може, обратив на неї внимання. Вася. Вася був першим парубком на селі. Тоже довге волосся. Я любила, коли у Васі довге волосся, такі очки, грудь вперед. Ну, в общем, я коли його побачила, я сразу поняла, мій мужик, да. Я б, Вася, вернувся в 96-й год, обов'язково всі гривні вклав би в долари, тому що долар був тоді 1-2, я пам'ятаю. Зараз би мільйонером був би взагалі. Да. Да. Я і зараз перший хлопець на селі, але всі ми, звичайно, хотіли б повернутися в молодість, хоч на день, хоч на два, побути там, подивитися б на себе зі сторони, це було б прикольно. То саме тому я рекомендую подивитися ці дві серії «До Дня Незалежності» на новому каналі. І трошки, я кажу, щоб ностальгія накрила. Щоб згадали батьки, які вони були молоді, щоб менше, може, пиляли своїх дітей, тому що побачили себе зі сторони, згадали, які вони помилки робили. І, може, не такі вже й дурні пані діти у них зараз. От, тому дивіться, кайфуйте, згадуйте.